Студенти медуніверситету гуртом здають кров для пацієнтів Чорнобильської лікарні. Вирішили стати донорами, а відтак зробити благородну справу. Лише з одного факультету зголосилося понад 70 спудеїв. Цього року я знаю своїх знайомих дуже багато людей, які попали в різні аварії, катастрофи, яким просто було терміново необхідно переливання крові. Для мене це не є так складно піти, здати кров, тобто що це не є складно, а іншим це спасає життя. Центрові служби крові потрібно багато донорів, адже запаси весь час оновлюють. Кров, з якої робиться еритромаса, має властивість старіти. І відповідно, після кожних 20 днів ми змушені деякий час списувати цю кров в зв'язку з терміном придатності. Кров вирішили здавати не лише студенти-медики, але й теперішні лікарі почнуть 12 травня.